Миколаївські католики зібралися на службу в костелі Святого Йосипа, аби відзначити католицьке Різдво. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. З 24 на 25 грудня в Україні відзначають католицьке Різдво. Цей день на державному рівні оголошено вихідним. Миколаївські католики зібралися на службу в костелі Святого Йосипа. Зібралися 200 вірян. Серед них 34-річний Євген Погорілов. Відвідує різдвяну службу щороку. Ну, я якось маю за традицію відвідувати службу католицьку, хоча, ну, насправді, мабуть, я більш православний, ніж католик, але ми всі християнини, і я думаю, що це, ну, не має великого значення. Служба завжди дуже красива, дуже, ну, цікава, вона інша, і, ну, більше, мабуть, з культурною метою, але, ну, духовна штука, яка відбувається, коли ти тут присутній, то вона дуже сильна. На державному рівні католицьке Різдво відзначають з 2017 року. Це дуже таке відочне, коли нас більше. Вже не треба відпрашуватися з роботи, переставляти свої дежурства чи щось інше. Вони можуть прийти на службу Божу. І це дуже гарно, що нас, як у католиків, римокатоликів, також шанують і в Миколаєві. 46-річна Ольга Наконечна ходить до храму щонеділі з 1995 року. Парафіянка. Розповідає, раніше доводилося постійно коректувати графік роботи, аби потрапити на службу. З досвіду я знаю, що в цей день мені завжди доводилося або відпроситися, або писати заяву за свій рахунок. А для працюючих це буде простіше, бо не завжди відпускали, скажімо, людей на ці свята, і менше могло приходити на службу Божу на 25-те. Це є обов'язкова служба, і якщо людина релігійна, вона не має права пропускати такі свята. Не тільки ці свята, а й недільні свята, і так далі. Це якби під гріхом рахується. І тому для працюючих це є важливим. Вірян хором виконав символ віри. Бога і Бога, світло під світло, і Бога істинного, несотвореного. Різдвяного богослужіння обмінялися знаками миру. Після почався чин причастя. Свято
завжди захоплює тим, що Господь прийшов на землю, прийшов ради мене, ради всього людства відкупити нас, щоб ми народилися для неба. І це свято є, свято родини. І саме гарне свято, яке, можна сказати, в християнстві і для віруючих, і невіруючих теж людей. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. Побачимось.